громада. Доброго дня, вовчани! Ні, так не піде. Ще раз. Доброго дня, вовчани! Є тут гарні козаки і козачки. Ще раз усім-усім. Доброго дня! Добрий день, шановні присутні нашого свята! Ми раді вітати вас на нашій гостинній Веребській землі. Земний уклін, найкращі побажання. Шлемо вам у цей прекрасний день. Прийміть, будь ласка, цей запашний коровай, випечений найкращими майстрами, з відбірної пшениці, зібраної з наших щедрих ланів Веребської агрофірми «Веребка». Дорогі друзі, в цей щасливий, святковий, гарний, сонячний літній день ми ще раз зустрічаємо справжнє свято музики. 9-й Вербський міжрегіональний фестиваль весільної музики «Давай за музик!» І духові оркестри та весільні гурти. Також нашими учасниками є гурти з Одеської і Миколаївської областей. І спеціальними сьогоднішніми гостями є військовий оркестр військової частини 1536 міста Подільська. А також, дорогі друзі, хочу вам повідомити, що під кульмінацію нашого свята до нас завітають на спеціальне запрошення організаторів справжні українські зірки. Гарні володарські українського прекрасного голосу, прекрасні українські дівчата Наталія Фаліон та лісопетний батальйон. Отож, візьміть усі в руки свої телефони, зателефонуйте друзям, кумам, братам, сватам і повідомте усім-усім, що сьогодні на Вербській землі ми приводимо 9-й міжрегіональний Вербський фестиваль весільної музики «Давай за музик!». А зараз, як годиться із давніх давен, я хочу запросити до вітального слова господарів-організаторів нашого сьогоднішнього фестивалю. Людину, задум якої це фестиваль духової музики, сьогодні він вже відбувається в 9-те. Ваші оплески, шановні пані та панове, зустрічайте. До привітального слова запрошую сільського голову Сергія Блиндура. Пане Сергію, вам слово. Доброго дня, шановні односвітчани, доброго дня, шановні гості нашого села, шановні колеги-музиканти, шановні друзі, ми сьогодні на цій нашій Веребській землі проводимо 9-й міжрегіональний фестиваль весільних музик «Давай за музик». Хочу вам похвалитися тим, що сьогодні найбільше учасників фестивалю, у нас сьогодні рекордна кількість учасників фестивалю, гуртів. Привітаємо наших музик! Всім хочу побажати миру, добра, здоров'я, злагоди. Хай береже вас Господь. Любіть життя, любіть музику і любіть Україну. Слава Україні! Дякуємо, пане Сергію, за теплі, привітні і щирі слова. А зараз, дорогі друзі, я хочу запросити до вітального слова справжнього сина української землі, гарного батька Вербської аграрної родини Романа Гончаренка. Шановні односельчани, гості, запрошені, учасники нашого фестивалю. Ми раді вітати на нашій Вербській землі 9-й міжрегіональний фестиваль весільної музики «Давай за музик». Я хочу від себе особисто від всіх присутніх подякувати всім колективам, які відгукнулись на наше запрошення, знайшли час, можливість та бажання приїхати сьогодні до нас, щоб показати свою майстерність, щоб дати можливість кожному з нас отримати насолоду від тієї музики, яка буде сьогодні лунати. А також я хочу, щоб сьогоднішнє наше з вами свято вдалося гарним, веселим, щоб кожен з вас відірвався від повсякденних своїх турбот і отримав від сьогоднішнього свята лише масу задоволення. А також хочу привітати всіх присутніх з завтрашнім святом Маковея, з наступаючими святами Дня Незалежності нашої України. Здоров'я вам, достатку, благополуччя всім вам і вашим родинам. Щоб поскоріше прийшов мир, наступив мир в нашій державі і спокій в наших родинах. Хай вам всім щастить і ще раз всіх зі святом. Золоті слова, Романе Васильовичу. Дякуємо ще раз від щирого серця за приємні побажання. А зараз, дорогі гості,
І, шановні друзі, хочу запросити до привітального слова голову районної державної адміністрації Сергія Михайловича Пустового. Доброго дня, шановні жителі Вербської громади, нашого району, дорогі гості, запрошені, учасники фестивалю. Всіх також вітаю із 9-м фестивалем духової музики «Давай за музик». Дякуємо також учасникам нашим, які до нас завітали, не побоялися тих труднощів, які їх спіткали на дорозі, десь і погода, і наші дороги, але вони приїхали. Вони сьогодні приїхали подарувати часточку свого настрою, свою професійність, подарувати нам мелодію, подарувати музику. Присутнім хочу теж побажати гарно провести час, отримати позитивні емоції. І також хочу всім сказати, і щоб ми не забували, що наш мир, наш спокій ми маємо завдяки нашим воїнам, нашим хлопцям, які на сході оберігають нашу країну від так званого нашого сусіда колись, нашого братнього. Сьогодні військових тут буде представляти військовий оркестр. Тож я пропоную не жалкувати своїх лодонь, дарувати аплодисменти, облисками зустрічати колективи. Ви чули, є народні аматорські, заслужений артист України, дорогі гості, які вже традиційно приїжджають на Вербську землю. Тому всіх святом, і окремо хочу подякувати і Роману Васильовичу, Сергію Андрійовичу, що ця традиція продовжується, вона розвивається. І дай Боже, щоб чисельність і колективів, і присутніх глядачів на слідуючий рік була більшою. Всім миру, здоров'я, добра, злагоди і гарно провести час. Всіх святом вітаю! Дякуємо і вам, Сергію Михайловичу, за щирі привітні слова. Відчувається, що сказано, як то кажуть, від душі. А зараз я хочу запросити до вітального слова голову районної ради Сергія Вікторовича П'янічука. Доброго дня всім присутнім. Ви знаєте, у нас практично вже кожне село нашого району проводить свято села, фестиваль для того, щоб якось десь показати себе, показати свої таланти, запросити гостей. Але в цьому випадку Вербська громада, звичайно, попереду всіх, тому що Вербський фестиваль «Давай за музик» найдосвідченіший, найрозпізнаний. І знаєте, він вже давним-давно вийшов за рамки не тільки села і району, а навіть і області, тому що ми вже чули, що не тільки з Вінницької області. Тож всім добра, здоров'я, удачі. Вербській громаді особливо завжди буде такими гостинними, як ви є. Добре, що ви підтримуєте ініціативу сільського голови, керівника господарства. І я думаю, що такі фестивалі вже в один день, Сергій Андрійович, скоро не повинні вміщатися. Тільки вже на 2 дні має бути замах. Добра, здоров'я, удачі, все найкращого. Дякуємо і вам, Сергію Вікторовичу. І зараз, шановні друзі, я запрошую до вітального слова директора товариства «Макарівські котли» Віталія Миколайовича Болонкіна. Учасники і гості фестивалю, вельми шановна Вербська громада, я радий вітати вас із цим святом культури, яким село Вербка вже захоплює інші області. І мої сьогоднішні вітання від Київської області вам. Ми приїхали сьогодні, щоб показати ту техніку, яка опалює будинки культури, які дадуть їм можливість застосувати наші установки і обігріти свої заклади культури. Вітаю вас всіх і хай нам всім щастить. Дякую. Щиро дякуємо, шановне панство, шановне товариство, за теплі і привітні слова. Романе Васильовичу, в мене до вас одне єдине питання. Згадайте, будь ласка, далекий 2009 рік. Як все розпочиналося? Як вам вдалося досягти ось такого великого гарного масштабу? Адже сьогодні в 9 ми зустрічаємося на гарній мальовничій Вербській землі. Вертаючись назад, 2009 рік, я можу сказати, я споминаюся, було 3 колективи, це була Городківський оркестр, була Вербський оркестр і був Кодинський консонанс Лепо. І споминається дерев'яна сцена, ззаді тент зняли з автомобіля, з курів, чіпили, щоб імпровізувати сцену. Ну, і так, ну, хоча глядачів було немало, але радує те, що ми стараємося
більш оздоблювати це свято, залучати чим побільше колективів, то відповідно і глядацька нас, глядачі набагато більше в нас з'їжджаються кожного. Хочемо тільки покращувати. Дякую. А як ви вважаєте, чи є в нас можливість в наступному році провести водний фестиваль ось тут? Будемо думати. Дякуємо. Шановні друзі, оплески нашим друзям, нашим партнерам. Дякуємо за те, що розвивають нашу громаду, покращують наше життя і сприяють розвитку нашій державі, нашій ненці України. Хочу запросити для урочистого проходження господарів нашого свята, народний духовий оркестр села Вербка! Даний колектив був створений у 2009 році. Являється дипломантом першого, другого та третього фестивалів Сурми-Поділля, Сурми-Стадниці, Музичний водограй та фестивалів козацької слави в селі Казавчин Кропивницької області. Колектив є активним учасником усіх культурно-масових заходів району та області. Ваші оплески вербчанам! Наступними для урочистого проходження я хочу запросити народний гурт «Консонанс Ретро» із міста Кодима. Даний колектив є лауреатом і переможцем обласних та міжнародних фестивалів і конкурсів міста Кодима. Художній керівник Василь Барановський. Колектив був створений у 2002-му, а вже у 2006-му йому було присвоєно високе почесне звання «Народний». Унікальністю даного колективу є те, що в ньому плідно працює родинне тріо, а саме брати Барановські та син Василя Барановського В'ячеслав. І вже традиційно даний колектив подорожує з гастролями не лише по Україні, але і по Європі. Ваші оплески! До урочистого проходження запрошується духовий оркестр села Бабчинці Чернівецького району. Вітайте оплесками чудових бабчинецьких козаків! Даний колектив був створений у 1979 році. Минає час, минають роки, і з роками змінюються учасники колективу. Але незмінним залишається велике бажання дарувати людям плоди своєї творчості. Художній керівник Віктор Свідра. Рушніше підтримуємо аплодисментами наших сусідів. Це незмінним учасником 9-го Вербського фестивалю весільної музики. Ваші оплески! І я хочу до урочистого проходження запросити гурт «Фанфари Купали». Опа. Основний склад даного гурту – це, звичайно, духові інструменти. Заснований був даний гурт у 2008 році на прекрасне свято Івана Купала. Звідти ж і назва – «Фанфари Купали», ваші аплодисменти! Репертуарів хлопців – молдавська, циганська, єврейська, балканська, ну і, звичайно, наша рідна українська музика. Художній керівник Олег Руденький, ваші оплески! Запрошується лауреат обласних конкурсів, учасник співочого поля в місті Києві, присвячено 10-й річниці незалежності. Духовий оркестр районного будинку культури селища міського типу Тростянець.
Ваші облески тростянецьким мужикам! Попереду прямує художній керівник Віктор Баламут. Ваші аплодисменти! До речі, на протязі 30 років даним колективом незмінно керував найстарший учасник нашого сьогоднішнього фестивалю Борис Дмитрович Станкевич. Звання «Аматорський народний» даному оркестру було присвоєно у 2009 році. А зараз до урочистого проходження я хочу запросити гурт «Могилівчани» з міста Могилєва-Подільського. За музичними віковими мірками даний гурт являється ще немовлям, оскільки створений у 2019 році виключно спеціально для 9-го Вербського фестивалю весільної музики. Давай за музик! Ваші оплески могилівчанам! А зараз під не менш бурхливі аплодисменти я хочу запросити до урочистого проходження іще один гурт із Могилєва-Подільського. Гурт «Людмила». Даний гурт носить таке ім'я в честь солістки колективу, дружини художнього керівника Людмили. Художній керівник Сергій Ясько. Друзі, затамувавши подих під бурхливі аплодисменти, я хочу запросити до урочистого проходження справжніх ветеранів української музики. Народний духовий оркестр села Городківка! Даний колектив є найстаршим на нашому святі. Зовсім нещодавно вони відсвяткували 80-ту річницю. Уявіть собі, 80 років від дня заснування. Звичайно, пройшло багато часу, змінилось багато учасників. Але одне залишилось – це бажання дарувати свою творчість людям. Даний колектив був створений великим музикантом Іваном Вікторовичем Мазуркевичем. Високе почесне звання «Народний» присвоєно колективу у 65-му році, а з 93-го художнім керівником колективу являється Віктор Іванович Мазуркевич, син великого маєстро. Ваші аплодисменти! Віктори аплодисменти! До урочистого проходження запрошується драйвовий весільний гурт «Матроси». Матроси, як то кажуть, курять папіроси, приїдуть до нас трішечки пізніше. А зараз під бурхливі аплодисменти до урочистого проходження запрошуємо гурт «Подоляни» з села Попова Гребля, художній керівник Володимир Балановський. Thank you.
цьому ж році завоював почесне звання «Народний аматорський». Колектив є дипломантом обласного фестивалю конкурсу «Народні музики Поділля-2012» та третього фестивалю «Сурми Поділля», а також фестивалю «Музичний Волгограй». Ваші оплески подолянам! Запрошуємо наших сусідів із села Флорино Бершацького району. Самодіяльний аматорський народний духовий оркестр, художній керівник Олександр Дунаєвський. Хто прийшов до мене із танка? Також відносно молодим, створений у 2005 році, а вже у 2006-му завоював високе почесне звання «Народний». Ваші оплески нашим сусідам із Бершаді! Під бурхливі аплодисменти до урочистого проходження запрошуємо аматорський народний гурт «Акулада». Лауреат обласних і міжнародних фестивалів. Володар гран-при 2012 на обласному фестивалі конкурсі «Народні музики Поділля». Створений у 2006-му, а уже в 2009-му йому було присвоєно почесне високе звання народного. Художнє велике музичне майбутнє, тому що саме тут грають разом родинний дует у складі Віктора та Сергія Степанчуків. Ваші аплодисменти! Мені підказують, що навіть не дует, а тріо в даному колективі є син, батько і внук. Ось так наші українські козаки здатні передавати з покоління в покоління ази майстерності народної творчості. А зараз, дорогі друзі, прошу не шкодувати своїх долонь і подарувати оплески справжнім захисникам української вітчизни. Для урочистого проходження запрошується винний духовий оркестр військової частини А-1536 міста Подільська. Гучніше, гучніше підтримуємо представників, захисників нашої вітчизни. Ось такі справжні браві українські козаки у нас виросли на теренах нашої держави. Колектив створений у 18-му році. Художній керівник Юрій Токар. Міжрегіонального фестивалю весільної музики «Давай за музик!» А зараз, шановні друзі, я хочу запросити на цю сцену прекрасного чоловіка, який із року в рік виявляється нашим незмінним учасником. Ваші аплодисменти! Розпочинає концертну програму заслужений артист України Олексій Ричко! А, мої дорогі подоляни, мої брати і сестри, як ви бачите, я завжди з інструментом, який називається труба. Казала мама: Олексій, не бери трубу в руки, бо тобі буде труба. Але я не послухав, і вона мені дає кусок смачного деколи хліба.
Я радий, звичайно, вас всіх тут бачити. Вітаю вас всіх-всіх з гарним таким святом духової музики. Сьогодні я своїм братом Миколою та Володимиром і Павлом Ричком, які ми привезли сюди трембіти. Мені хочеться, щоб наш фестиваль почули сьогодні від Поділля до Карпат, що у Вербці зібрався весь нарід наш український, який поважає, цінує, любе духову музику. Друзі, ще раз зі святом вас всіх, святом духової музики. І мені хотілося б, щоб ці трембіти, і перша пісня має бути «Подільський край», щоб трембіти зіграли, віддали свою душу сьогодні у Вербці. Давайте оплесками підтримаємо! Трембіти у Вербці! Свято духової музики! Колося прозоро блакить, жаль вір у небі піснями звенить. Сонце ласкаве над Бугом стає, миле Поділля, Поділля моє. Поля колосисті, гаїча рівні, все доля дарує, дарує мені. І люди чудові в краях цих живуть, пісні над ланами плівуть. Подільський край, земля чарівна, Подільський край, ліси і поля, Батьківський край, пісень коровай, Подільський мій край. Подільський край, земля чарівна, Подільський край, ліси і поля, Батьківський край. Завжди край цей чудовий, скоріш приїзди. Очі побачиш подільських дівчат, вже не захочеш вертатись назад. Подільський край, земля чарівна, Подільський край, ліси і поля, Батьківський край, пісень корова. Батьківський край,
теплу людську підтримку. Шановні, сьогодні надзвичайний гарний буде концерт. Ви бачили всі, хто до вас сюди приїхав, які колективи чудові. Давайте ще раз їх оплесками привітаємо і наступну пісню послухаємо. Лід між берегів, та я до тебе лину через гору, не в силах вже чекати до весни. Скажи, навіщо спокій мій забрала, навіщо увійшла у мої сни, і на прощання тихо прошептала, що люби, почекай аж до весни. Прийду до тебе, коли рікою ліс йде, як замається листом зелений гай. Прийду до тебе, як перша квітка заціте, тільки кохана на мене зачекай. Ще чекати, так довго сподіватися весни, а якби я хотів тебе обняти, твою русяву косу розплести, чогось весна горами довго блудить, надовго заблукала мої сни. Зима вже сили губить, і тільки моя люба підожди. Прийду до тебе, коли рікою ліс йде, як замається листом зелений гай. Прийду до тебе, як перша квітка зацвіте, тільки кохана на мене зачека. Заслужений артист України Олексій Рачко! Щиро дякуємо, пане Олексію, за теплі і привітні вітання і за те, що ви являєтесь незмінним учасником нашого фестивалю. І декілька слів наостанок. Друзі,
багато років перший фестиваль був, коли я сюди приїхав, і першу пісню заспівав «Батьківська хата». І мені надзвичайно було, ну тоді на душі трепетно, але ви мені так прийняли мене, як свого рідного подільського сина. І ви мені дали дуже гарну дорогу, дорогу, гарну музику, гарний людський шлях. Я вам вдячний. Свято вас! Дякуємо, пане Олексію. Дорогі друзі, а зараз під не менш бурхливі аплодисменти я хочу запросити на цю сцену дитячий естрадно-духовий ансамбль «Сувенір» Піщанської дитячої музичної школи імені Павла Мурського. Вітайте наше майбутнє музичне дарування української землі! Плески! Thank you.
Давайте ще раз гучними аплодисментами подякуємо одним із наймолодших учасників нашого фестивалю. Це був дитячий естрадно-духовий ансамбль «Сувенір» Піщанської дитячої музичної школи імені Павла Муравського. Ваші оплески! Можна гучніше. Молодці! Музика продовжується, і ми зараз запрошуємо на цю сцену прекрасний гурт із села Попова Гребля. Гурт «Поволяни» Попово-Гребельського сільського будинку культури. Шкодуємо долонь, хлопці продовжують нас веселити. Поїхали! Thank you.
Ще качає музика усе, колонка супердиско на танцполі аж пече. Мелодія грі запалює усі танці, несуть наш світ позитивну вібрацію. А позитивні всі з вами актори, наші серця то є нові мотори. Ще качає музика усе, колонка супердиско на танцполі аж пече. Літа планетою летить, діджей ставить трек, іще та іще. Колонка супердиско, на сполі аж пече, давай іще. Ще качає музика усе, колонка супердиско, на сполі аж пече, давай іще. Ще качає музика усе, колонка супердиско, на сполі аж пече. Ваші оплески нашим гостям із Попової греблі. Проважаємо аплодисментами гарних українських козаків. А зараз, шановні друзі, я хочу на цю сцену запросити гарний чоловічий гурт із жіночою назвою, із міста Могилево-Подільський. Весільний гурт «Людмила», зустрічайте! Має вже бути відкритий. Наша може відкрити. Я можна відкрити, але я вже розмітив. Рабочий кінь виконав. Thank you.
хлопці грали, аж повпливали. Я вам скажу, 10 хвилин в оцю штуку – це дути непроста справа. Оплески, оплески, гурт Людмила! Хлопці, попийте водички. Переведіть подих. І гурт Людмила і соло на барабані. Поїхали! Thank you.
ваші оплески. Хлопці, на поклончик. На поклончик. Це Вогут Людмила. Всіх колег хочу привітати з прекрасним святом. Дай Бог всім здоров'я, щастя, благополуччя і всього самого-самого хорошого. Будьте здорові. Дорогі друзі, окремі слова подяки солісту, барабанщику Віктору Войтюк. Ну що ж, проважаємо прекрасних хлопців за сцену бурхливими аплодисментами. І не менш палкими оплесками вітаємо наших наступних учасників із міста Кодима. Гурт «Консонанс Ретро».
Комсомолець ретро із міста Кодима.